Луценко, вы бажаєте ще щось? Я не Я не знаю, і телефони ці всі ж міліція тут збирала, побитися. Вони ж є у доказах. Те, що не зарекають, що не логічні, нічого не чує, це все життя. Ти коли мене бачиш, я мені скажу, в своєї хаті? Коли мене бачиш? Підніміться, будь ласка. Вибачте, я вас заряджаю. Якщо ви хочете тут з'ясовувати стосунки, то це не місце. Чекайте, ми видалимо вас. І накладемо грошове стягнення, якщо ви раз без дозволу суду будете говорити. Він мене не бачив ніколи в своїй хаті. Вам зрозуміло? Зрозуміло. Це теща, він відбив патріотичні карти, напомню, що його теща залякала. Щоб ти не дав вину на це. А його мати наоборот прихищала. Його мати наоборот, він мене був так побив вчені, коли ми приїхали до мамки гості. Він мене побив, я лежала в больниці. Побитими почками. Зараз мова не кривати про дитину. Про дитину він не вбрав. У мене є фотографії, я не встигну. Все у вас? Чи ще раз позову? Я прошу засудити його. Мене за своє його. І прошу мене, простаніть мене, я так послужу, поживаю, всі мене діти потопали все. Брати в ту отримку, твоїх губав, брат. Син воював, син ранений. Учасник.